Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Черкаській області підтоплені житлові будинки та цивільна інфраструктура. У ДСНС показали боротьбу зі стихією. За даними ОВА, відомо про підтоплення 13 будинків та 37 дворів. Також деякі села біля річки залишилися відрізані водою від суші. Тож рятувальники допомагають мешканцям та привозять усю необхідну допомогу. Ліквідація триває. США завершують підготовку одного з найбільших пакетів військової допомоги для України, готуючись підписати контракти на постачання зброї та обладнання для ЗСУ на суму до 6 мільярдів доларів. Про це пише Політіко з посиланням на двох американських посадовців. Зазначається, що пакет допомоги може бути остаточно сформований. Його профінансують з нещодавно ухваленого закону про допомогу від штатів. Як пише Політіко, обладнання, швидше за все, не прибуде в Україну протягом кількох років, оскільки гроші виділяються в рамках ініціативи сприяння безпеці України, яка видає контракти американським оборонним фірмам на виготовлення нового обладнання для України, а не залучає готові запаси США. Греція не передаватиме Україні систему протиповітряної оборони «Петріот» та «С-300», незважаючи на тиск з боку ЄС і союзників по НАТО, які просили надати ці системи Києву. Про це заявив прем'єр-міністр Греції Каріакос Міцотакіс. На саміті в Брюсселі минулого тижня лідери ЄС закликали лідерів Іспанії та Греції передати частину своїх систем Україні. За словами очільника відомства, системи протиповітряної оборони «Петріот» та «С-300» є критично важливими для захисту повітряного простору Греції, тому не будуть надані Україні. Іспанія планує передати Україні ракети до «Петріот», які коштують понад 1 мільярда євро за одиницю, пише місцеве видання з посиланням на джерела. Партія міститиме обмежену кількість снарядів, оскільки іспанський військовий резерв становить близько 50 одиниць, а перехоплювачі дуже дорогі, пишуть журналісти. Визначається також, що Іспанія відмовила передати саму батарею «Петріот», яка з 2013 року перебуває на кордоні з Туреччиною. Пояснюється тим, що це єдиний ефективний засіб в разі ракетної атаки. Сьогодні відзначається 38-ма річниця трагедії на Чорнобильській АЕС. Президент Володимир Зеленський, представники місцевої влади та військових адміністрацій нагадали про подвиг ліквідаторів аварії на атомній станції. Також гарант наголосив на тому, що Запорізька АЕС зараз знаходиться в окупації, та закликав світову спільноту тиснути на Росію, аби українські захисники звільнили територію станції.